між містом і танковою бригадою існують давні дружні зв'язки, тісні дружні зв'язки. Згідно указу президента України, за міською радою встановлюється шефство над зазначеною військовою частиною. З метою активізації цієї роботи міським головою видано розпорядження про створення робочої групи з питань надання шефської допомоги зазначеній частині. Сьогодні відбулось засідання цієї робочої групи, на якому обговорювалось питання надання шефської допомоги, визначені обсяги робіт, завдання, які повинні виконати, доведені до виконавців. Крім цього, створений фонд, спеціальний фонд для акумулювання коштів для надання шефської допомоги нашій танковій бригаді. Зараз на рахунку фонду акумульовано близько 200 тисяч гривень. Вирішується питання напрямку конкретної допомоги, яка буде надана. Крім цього, підприємство міста, а до цього була проведена нарада зазначених питань з запрошенням керівників підприємств міста, банківських установ, інших підприємців, організацій. Надається конкретна шефська допомога, яка заключається в наданні запасних частин до автомобільної техніки, наданні спеціалістів, які виконують ремонтні роботи, проводять техніку в належний стан, і інші види допомоги. Під небайдужими людьми, підприємцями, значить, закуплено радіостанції для наших військових, 100 одиниць. Крім того, надаються інші види шефської допомоги. І з кожним днем обсяг цієї допомоги збільшується.